Усім привіт, друзі! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо стильні демисезонні чобітки для хлопчика від бренду Carter's. Модель трішки завищена, виготовлені зі шкіри замінника та текстилю. Фіксують ніжку добре за допомогою шнурівки та засідки блискавки з боку. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині з текстильною підкладкою. Такі чобітки є дуже зручними та комфортними. Також тут досить цупка підошва. Якщо вам сподобались такі чобітки, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині elamami.com.ua. Для того, щоб ви не помилилися з розміром, переходьте, будь ласка, до спеціальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині. До зустрічі!